Баранинській ОТГ вже рік, і за цей час в громаді сталися істотні зміни. Дороги почали асфальтувати, влада звернула увагу на якість освіти та медицини. Нам навіть вдалося зробити те, чого ми не планували на початку 2018 року. Зокрема, дійшли руки до Стрибського НВК. Тут роками чекали на капітальний ремонт. Його розпочали наприкінці жовтня. На роботи виділили близько 1,5 мільйона гривень. Так в одному приміщенні буде і садочок, і школа. Шпаклюємо, шліфуємо. Вже будемо білити, будемо білити. Скоро вже садик буде готовий. Садочок зможе розмістити близько 20 дітей. На перших дошкільнят в новому садочку чекають з нового року. Для садочка у нас закуплені були нові ліжечка, матраци, постільна білизна, новий кухонний інвентар, кухонні меблі. Для школи, на нову українську школу, для першого класу були теж нові парти закуплені. Шкафчики, ноутбук, принтер, все ж необхідне. А це вже інша школа в селі Ярок. Новому ремонту учні та вчителі не натішаться. Дітки приносили собі подушечки, без рукавочки. Мусили ми виходити з положення, бо я не можу казати, що не топили. У нас було пічне отоплення і класи високі були. Тепер трошечки нам зменшили потолки. Клас просто реально не встигав не нагріватися. Бо нас учать розуміти інших, учать розуму. Тут вже дуже красиво стало і тепло. Довгий час про існування цієї школи наче не знали. Капітальний ремонт тут не робили десятками років. Сама будівля дуже старенька, проводився лише за останні роки такий поточний ремонт, там десь підлогу підфарбовували, а такого ремонту, що, наприклад, заміна підлоги або вікон, або дверей, не було. Підлогу я, наприклад, пам'ятаю, замінювали в тому класі, який зараз я маю, учні третього класу навчаються, ще в той час, коли я навчалася в школі. Загалом місцеві задоволені, що зміни відбуваються, та кажуть, що є багато побажань, на що варто звернути увагу. Наша от зупинка. Ну, я знаю, ну і дорогу туди вверху, там до школи. Ну, якби ще доробили школу, та яка там старша школа, з 5 по 9 клас. Ну, якби ще садочок дитячий зробили. Єдине, що би ми хотіли, то щоб на цю дорогу зробили краще, довше, і відповідно до цього ми були задоволені життям у селі. Звичайно, що стало краще, ніж було, тому що по тих роботах, що зараз ведуться в селі, помітно, що відбулося вливання нових коштів. В селі Баранинці почали реалізовувати масштабний проект будівництва системи водопостачання та водовідведення. У 2013-му проектну кошторисну документацію розглядали ще Ужгородська РДА. Тоді вартість робіт оцінили в 13 мільйонів, у 16-му зросла до 20. А вже з наступного року чекають чергового подорожчання. З наступного року, так як ціни міняються, зарплати міняються, ціни на матеріали також міняються. Знову треба робити коригування і вже десь так нам орієнтовно кажуть, десь під 20, сама лише очисна споруда буде стояти під 12 мільйонів гривень. Запустити систему планують найближчим часом. Окрім цього, на наступні 2 роки планується асфальтувати дорогу до обласного центру. Позаяк проект масштабний, його розділили на 3 етапи. В планах також створення індустріального парку, для якого вже підібрали необхідну територію.